Судова реформа в державі триває. Як працюють судді, як готуються вироки і скільки з них буде оскаржено. Дати оцінку роботі Миколаївського апеляційного суду, а також надати суддям методичні рекомендації в рамках семінарів. Такою була мета приїзду голови Вищого спеціалізованого суду України Бориса Гулька та його заступників. Це не просто статистика. Якісна робота судових установ – це насамперед довіра громадян до цієї гілки влади. Тому київський гість зупинився саме на цих критеріях. Першочергове значення для підведення підсумків роботи судів у 2015 році мають відомості не щодо кількісних, а насамперед щодо якісних показників здійснення правосуддя у 2015 році. Тому основну увагу ми приділяємо саме статистичним тенденціям. Минулого року в середньому по Україні вдавалось оскаржити 160 вироків на місяць, що становить 13%. Здавалось би, цифра не така висока, однак це недоопрацювання судді. Миколаївщина ж за якістю ведення судових справ – одна з найкращих областей. На нашу думку, як я вже сказав, суди Миколаївської області в 2015 році справились з поставленим завданням, зокрема, по розгляду справ, як цивільних та кримінальних, та інших справ у розумні строки і з належною якістю. На сьогоднішній день суддівська спільнота перебуває в такому дуже важкому стані. І тому оці показники в роботі, які названі, і з такою якістю в цих надзвичайно важливих умовах, тільки заслуговують на повагу, і думаю, що рано чи пізно вони все-таки будуть оцінені. Миколаївські судді отримали і методичні рекомендації під час проведених семінарів. Законодавство, що постійно змінюється, вимагає постійного самовдосконалення. Адже суддя, виносячи вирок, фактично вирішує і подальшу долю людини. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.